11-річна Софія Левковська з гірського села Конятинщина на Буковині виграла чемпіонат світу зі змішаних бойових мистецтв у Греції. Зазначу, чемпіонат світу з ММА по версії Gamma U18 проводився вперше. В ньому взяло участь 22 країни світу. Україна виборола перше командне місце та завоювала 10 золотих медалей. Софії, щоб підготуватися до змагань, доводилося долати відстань до обласного центру лише в один бік – 116 кілометрів. Із золотою призеркою познайомилася Ольга Лучев. Це село Черемошна Івано-Франківської області. Саме тут живе 11-річна Софійка. Щоранку гірськими стежками вона з мамою йде до школи. Відстань чимала. Місток перейшли і вже у сусідній Чернівецькій області. Тут розташоване село Конятин, де дівчинка навчається. Вчителі зізнаються, коли почули, що Софійка візьме участь у світових змаганнях, намагалися її підтримувати. Нашій радості не було меж. І ми, вчителі, і я, зокрема, як класний керівник, і учні нашого класу, ми дуже відрадно сприйняли це повідомлення, і наша Софійка вже готувалася. У селі Конятин нещодавно відкрили секцію бойових мистецтв, де місцеві діти мають можливість тренуватися. Саме тут Софійка й отримала перші навички. І навіть зараз, після уроків, вона проводить час у спортзалі. Ну, мені подобається боротися, битися. Я йшла на дзюдо прямо весело, тому що я люблю цим займатися, і мені подобається на нього ходити. Привиклася і вже мало втомлююсь. Ми задалеко живемо навіть від Чернівців, то ми мали можливість отримати кошти від спортивного наставника, який нас у минулому році виділив нам 180 тисяч на логістику і на утримання тренерів частково. То для нас це був досить нормальний позитив, бо ви самі розумієте, що за 6 тисяч тренер з Чернівців, у нас тренера з Чернівців тут, місцевих нема по даному напрямку. І приїхати сюди, тренувати і тут жити не так просто. Проте, аби підготуватися до чемпіонату світу, Софійка вимушена була їздити на тренування до обласного центру. А це тільки в один бік – 116 кілометрів. Ой, це дуже такий був період, час такий важкий для мене, тому що це вперше бачила цей бій, і в мене серце кров'ю обливалося, переживання дуже важкі були, але і водночас з переживаннями я гордилася, у мене була гордість за свою дитину, що вона може. Я знаю, скільки вони доклали зусиль їздити з Конятина в Чернівці на тренування, для того, щоб краще підготуватися. Цей період часу, який зайняли, досить великий. І як батьки долучилися, ну, скільки сил було докладено, тому, звичайно, хотілося дуже, щоб вона виграла. Щодня тренування у Конятині, а тричі на тиждень в обласному центрі. Такий насичений графік у дівчинки був останні місяці. Спочатку я їздила туди і верталася додому, тож мені було після дороги трохи тяжко, тому що я була вже стомлена, а тут ще тренування. Але мета не давала Софійці відступитися. Щоденна праця і саме наполегливість привели її на чемпіонат світу. Я дуже переживала, тому що я перший раз їхала вже без батьків та далеко. І за самі змагання я теж переймалася, тому що я розуміла, що там такі будуть чемпіони. Бій був важким, а удари суперниці часто болючими і жорсткими, пригадує Софія. Було трохи важко, тому що я, якщо чесно, думала, що я з першого раунду вже вилетю. Вона мене почала душити, робити больове, але все обійшлося. І ось Софійка співає гімн України у Греції і стає на ту саму омріяну сходинку першого місця. Золото в її руках. Дуже плакала, сльози були на очах у всієї родини, у односельчан, у всіх. Всі переживали, підтримували дитину і знали, вірили в те, що вона переможе. Дуже за неї раді, як вона наша подружка. І було в шаці, бо це було світло, те, як у світі. Світова перемога. Так, світова перемога. І навіть після перемоги дівчинка продовжує тренування тут, у сільському спортзалі. І не планує зупинятись на досягнутому. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.